З порту Одеси тимчасовим коридором для цивільних лайнерів вирушило перше судно-контейнеровоз «Джозеф Шолтей» під прапором «Гонконг». На його борту понад 30 тисяч тонн вантажу, 2114 контейнерів, зокрема з продовольством, повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. 16 серпня 2023 року корабель, який знаходився у порту Одеси, від 23 лютого 2022 року вийшов за Воронцовський маяк і тримає курс на турецьку протоку Босфор, яка з'єднує Чорне море із Середземним морем та є одним із найважливіших морських транспортних шляхів. Тимчасовий коридор почав діяти від 8 серпня і першочергово буде використовуватися для евакуації суден, які перебували в українських портах Одеса, Чорноморськ і Південний на момент повномасштабного вторгнення РФ. Останній раз судно виходило в рамках зернової угоди 16 липня з порту Одеси, яка була укладена рік тому. Після зриву зернової угоди Росія вдалася до регулярних повітряних атак по портовій інфраструктурі України для зупинки її агроекспорту.